Здравствуйте, уважаемые телезрители. Наш гость Владимир Крыжановский, майор, начальник пресс-центра воздушного командования «Юг». Ну, Володь, прежде всего, наверное, я буду забегать вперед с прошедшим праздником, с Днем ВДВ, который 2 числа отмечался, 7 августа, воскресенье, День воздушных сил, вооруженных сил Украины. Ну и там же в понедельник день войск связи, то есть наши военные, да, сказать, теперь уже заслуженно празднуют, потому что закончились масштабные, очень массовые учения. Вот ты только оттуда прибыл, из настоящей боевой полевой обстановки, рассказывай, как это все происходило. Так, Саша, це дійсно, от, бо я в, на цій посаді в повітряних силах Збройних сил України лише третій місяць, тому для мене це було дійсно там дуже так вразливо. Я побачив дійсно так усю міць наших повітряних сил, усю міць наших Збройних сил України, усю міць наших високомобільних десантних військ. Це дійсно було вражаюче. І не тільки для мене, а й усіх, хто це бачив. О, тобто навчання, які мали назву «Південний вітер 2016», вони проходили на території 4 областей півдня України, починаючи на крайньому південному заході на Одещині, потім Миколаївська область, потім Херсонська і з іншого краю, це крайня південно-східна область, це Запорізька. Ось. І саме усі ці навчання закінчували саме в Запорізькій області, і там я був в оперативній групі, був начальником прес-центру саме от по, на цих навчаннях в Запорізькій області. І вони були цікаві тим, ну, може так, як же забігаючи наперед, ну, ми ж поздоровилися святом наших десантників. Дійсно, так воно є, Саша. Тобто зараз сучасна зброя, вона, сучасна армія, вона тримається на тому, що, співпрацюють декілька видів та родів військ. І саме тут, дійсно, якщо побачити на емблему десантників, навіть тут сама емблема там показує це, тобто там посередині парашут, а з двох тут боків це от саме літаки, там військово-транспортні літаки, які саме десантують там десантників. Ось тому саме чим відрізнялися навчання, що вони демонстрували саме от такі от співробітництво авіації з десантниками. Ось, і, звичайно, ми вже ж, то, що я познайомився саме з десантниками, побачив, як вони працюють, а тепер у мене багато друзів, було кого поздоровляти там зі святом, в свою чергу, і вони там також будуть поздоровляти. От, і вся цікавинка полягає в тому, як ти вважаєш, ми потім будемо коментувати. А да, можемо, да, можемо зараз, да? Вже, да, запустити. Так що, якщо у нас, да, я буду вам розповідати саме про це. Тобто, цікавинка цього явища полягає в тому, ну, декілька типів літаків, це от ми бачимо бомбардувальник Су-24, який спочатку контролює цей майданчик. Це десантування відбувається на незнайомий майданчик. Саме це звичайне поле звичайнісінького фермера. Ось, тобто Су-24 перевіряє, чи немає там внизу якихось там ворожих там військ. От, це вже виходить на десантування транспортний літак Іл-76. От, цікавинка цього полягає в тому, що вперше в новітній історії Збройних сил України десантування проводилося в три потоки. Тобто з вантажної рампи десантувалися одразу з одного літака три бойові машини десанта. А з двох люків в літаку десантувалися особовий склад. Тобто повноцінний бойовий підрозділ, приблизно три бойові машини десанту та приблизно десь півсотні десантників за один раз, за один захід цього літака. От. Це підвищує захищеність десанту і робить його більш мобільним. Тобто, якщо літак вибрасує спочатку техніку, потім особовий склад, то він над місцем десантування робить щонайменше 1-2-3 круги, там, щоб знадобиться. А тут літак робить лише один от такий заход, знижається до висоти 600 метрів і одразу викидує весь десант. І тому на локаторах, на ворожих непомітно, на якому от шляху цього от, шляху Іл-76 він десантував десантників та техніку. Ось. І це вже техніка пішла. Да, вже пішла техніка. От. І таке десантування останній раз проводилось ще в радянській армії в 1988 році. Взагалі це вигадали ще в радянських ВДВ. Не, жодна армія світу це не практикує, тому що це дуже небезпечно. Тобто багато куполів одразу, і тому ймовірність
вірогідність того, що вони там якось там сплутаються, дуже висока. От, саме тільки в радянських ВТВ це практикували. От, і вже за 25 років незалежності України цей спосіб десантування відновили. І це дійсно от, дуже, я вважаю, там велике досягнення наших Збройних сил. Без ексцесу обійшлося, так? Да, без жодного ексцесу, то згідно плану, да. Єдине, що ми відчували, що і льотчики, і десантики, вони дуже хвилювалися, як це все пройде, там робили там тренувальні там стрибки з парашутом, там ретельно готували техніку, ретельно готували парашути. І от я так вже ж бачимо, що вони тут такі радісні були, і льотчики, і десантники, що все вдалося. Тобто отак от такого масштабного десантування в історії Збройних сил України ще не було. Бачиш, це машина, яка коректує вогонь артилерії, вона без ПРСів десантується. Тобто ПРС – це парашутний реактивний снаряд, який важку техніку за 15 метрів спрацьовує і гасить інерцію падіння. Ось. Тут багато куполів, а там ще це не треба. Ну, це були задіяні також гелікоптери військові, які також там патрулювали там поле десантування. Це вже ж десантники збираються там після десантування там до місця збору. О, далі по за легендою навчань. Цей підрозділ десантників одразу з технікою і десантики двигаються далі до заданого рубежу, беруть під контроль дорогу та міст через річку і забезпечують подальший прохід інших військових колон. О, також було ще десантування з літаків Ан-26. От бачиш, що таке от за один захід, вона одразу 70 чоловік стрибали. От, і жоден купол, так от, тобто майстерність десантника була неймовірна. Саме от і майстерність льотчиків також була тут філігранною, слід відзначити, це десантувала десантників Мелітопольська бригада транспортної авіації. От, так що там важкий вантажний літак Іл-76, але він так от добре маневрував, так вдало в... Вот это бронемашина только что была в кадре. Да. Это что-то из новинки какая-то. Да. Ну, це новинка, це британський бронетранспортер, який під назвою Саксон. Да, це те, що от надала Великобританія, ну, в першу чергу для високомобільних десантних військ. Ну, чи ще один заход літака Л-76. Ну, тобто от таких коротко от як це відбувалось. Ну, і звичайно, що десантування проводилось на звичайне от фермерське поле, на якому щойно зібрали пшеницю. Поруч було поле з соняшниками, з іншого боку поле з кукурудзою. От, і ця десантна техніка десантувалася з ПРСами, тобто та система, яка гасить скорість падіння. От, і тому, ну, типу міні-реактивний такий... Міні-реактивний, да, чотири міні-реактивні снаряди. От, і якщо б декілька там похибка там в один чи в інший бік, то ця система мала б запалити там ці самі соняшники. Вони ж з олією там спалахнули б мінтево, а в БМД там 200 літрів соляри та ще й боєкомплекти. Тому це був дуже-дуже ризиковано, і тому тут дійсно тут заслуговують поваги і льотчики, і десантники, які от, от це зробили. Там, дійсно, це, я вважаю, що от такий собі невеличкий подвиг, ну чому невеличкий, навіть великий подвиг, ну про який там, ну мало хто згадав там. Тобто, ну нормальна бойова робота, тільки от я коли з'ясував там, ну хлопці, а як то? Не десантники, вони ж люди скромні, там, та і льотчики так само. От, і я з'ясовував, що таке три потоки, тобто я проводив прес-конференцію і розповідав там журналістам з Запорізької області, з міста Мелітополя, в чому полягає унікальність цього заходу. І для мене самого це було там якось тут такою гарною новиною. Люди, це ж повинні розповідати, що у нас є дійсно справжня боєготова армія, яка дійсно проводить такі унікальні речі, яку жодна армія світу не практикує. Тобто цим треба пишатися дійсно. І люди там, що да, ми такі зрозуміли, що так воно і є. Ну, в этих учениях принимали участие не только наши военные, да? Это ж международные були. Да, сталося так, що водночас проходили навчання «Сібріст». От. І багато заходів і наших навчань «Південний вітер» і «Сібріс», вони пересікалися одне з іншим. От. І десантувалися також і американські десантники, так само американські важкі піхотинці були задіяні. Ну, це було на полігоні «Широкий лан». Я думаю, що
Наступного разу, я думаю, що варто згадати, там, як ми тут пропонували зібрати там, начальника прес-центру Південного оперативного командування, тобто сухопутних військ, начальнику прес-центру Військово-морських сил України, тобто ми усі там три представники трьох тут видів Збройних сил України, розповіли би, як ми працювали на навчаннях Сібріст. Дійсно, і в нас у всіх є таке цікаве відео, так що я думаю, що можемо згадати, як так. А оце падіння цих двох учень, це не случайно, мабуть, да? Я вже... Тож, мабуть, отримав. Вкладывались какое-то взаимодействие. Да, Саш, я вважаю, что это не может. В нашей армии не могло бы так випадково, что так вот мы там проводим свои навчання там Украине, Збройних сил України. И тут випадково якось там у нас тут Сібріст там приходит. Я вважаю, что это вот было заздалегідь сплановано, и это дійсно вот как частина там такого спільного плану. Вот. И в дійсно вот з того, що я бачив, як спілкувалися наші льотчики, наші десантники з іноземними військовими. Тобто люди обмінювалися досвідами. Тобто зрозуміло, що вони говорять на одній тій самій мові. Там, що десантники, вони там теж знали, там, що, що до чого. І наші десантники, тобто парашути і усі ці парашутні системи, вони дуже відрізняються одне від одного, але ж принципи такі самі у всіх. Ну, задачі то у всіх. Да, задачі у всіх однакові. Да. І дійсно, що люди, от, дійсно, цей досвід там пішов на користь. Да. Тобто наші бачили, яка там тактика, наприклад, у морських піхотинців та десантників з країн НАТО. От. І іноземці, вони дійсно так от з повагою відносили до того, що українська армія спроможна дійсно от на такі от речі, які навіть вони не можуть там робити. Оце саме десантування в три потоки, це таке, що тільки от наші можуть робити. От таке взаємодійство різних видів родів військ. Это ну, действительно достаточно сложная штука, потому что огромное количество людей, огромное количество техники. Техника сегодня намного сложнее, а это значит, ну мы же знаем, что, господи, как учение не проводится, то обязательно там что-то вылетает, что-то ломается, что-то отказывает и так далее, потому что форс-мажорные ситуации такие бывают. И удивительно, что потеряв, извините, армию вот за эти 20 лет независимости, вдруг, как птица Феникс, она возникла и сегодня показывает такие результаты. Это, честно говоря, меня... Так, да, поражает. Но для того, да, да, я вот что хотел сказать, для того, чтобы подойти вот к такому уровню, к такому качеству проведения учений, для этого нужно хорошо подготовленный, прежде всего, командный состав. Вот. І, мабуть, були якісь до цього командно-штабні учення, мабуть, да, при підготовці. Ну, звичайно, да. Ну, наприклад, от тема таке, що разом зі мною, з тобою в ефірі, повинен сидіти щонайменше або сам командир повітряного командування Південь, або хтось з його заступника, або хтось заступника, ну, вчинів до полковника, щонайменше. Але ж люди сказали, Володимир, ти поясни там Олександру, що у нас щойно закінчилося навчання «Південний вітер» і почались нові навчання. Тобто ми зараз продовжуємо навчання, тобто повітряні сили зустрічають своє професійне свято під час навчань. Тобто у нас буде урочиста частина в будинку офіцерів в п'ятницю, 5 серпня, але зараз, от саме там під час, от, коли було заплановано от наш ефір, вони сказали, що ти як прес-секретар повітряного командування, так що розкажи все, як є, а вже наступного разу ми обов'язково приймемо участь у цих навчаннях. Ну, да. І дійсно, що хочу сказати, що наші військові нічого не ховали. Десантування проводилось не, наприклад, в військовому полігоні, наприклад, як Широкий Лан, а на звичайнісіньку поляну фермера на території там якогось сільради. Місцевих жителів не напугали случайно? Місцевих мешканців. Саме ми, була така спеціальна група військово-цивільного співробітництва, яка заздалегідь поїхала, я входив до цієї самої групи, тобто ми відвідали сільради і попередили ці люди. Через кілька днів на ваші поля буде десантуватися військова техніка та десантники. Так що ви попередьте, будь ласка, там вже ж усіх, там дайте об'яву там вашу місцеву газету, попередьте там начальника місцевого відділку поліції, нехай він попередить усіх участкових, що це наші десантники, що це наші літаки. От, дійсно, ми це зробили заздалегідь. І ще навіть люди вийшли як на свято. Тобто вони знали, коли це буде відбуватися. І майже 300 людей там стали от, подивитися, як це проходить. Тобто це був ризик ще в тому, що от ми казали, що під час навчання, особливо таких, які не проводили ще давно, може виникнути будь-яка там якась нештатна ситуація. Але тут було так, що от, якщо щось відбулося, то люди б це побачили.
А тут вони дивилися, там знімали це на телефони, на камери, так та от фотографували, взяли біноклі. Навіть керівництво там району і цих сільхозпідприємств, воно сказало, що люди, давайте почнемо робочий день не зазвичай як восьмій, о 9, а о 10. Тобто ви там подивитесь це і потім поїдемо на роботу. Тобто для людей було свято, і вони побачили, що це от на протязі години все це відбувалося, все красиво, там все сіли, зібралися, поїхали далі на БТРах повз них, так що люди майже аплодисментами там ці дії там нашої армії якось так от проводили, як в справжньому театрі. І то, що нічого не відбулося, це факт, тому що це люди це бачили. Ну, дійсно, вони в очі убедились, що дійсно армія є, і армія наша строїться, і слава Богу, що це происходит, і происходит. Ще висловлюю побажання, що ви краще ви більше навчань проводите, ніж от воювати. Да? Так що давайте можна навчатися скільки завгодно, а от воювати все ж треба як-то вже ж, як можна менше. Ну, у нас, скажем так, армия повзрослела, да, потому что она стала практически контрактной. Потому что в те годы, когда мы с тобой начинали служить еще, так сказать, там, сержантами, скажем так, то тогда были в основном молодые ребята, 18-20 лет, и, ну, проходили учебку, конечно, и так далее, но все-таки была молодежь, и доверять ей технику, оружие было, ну, достаточно, что называется, так, ну, стрёмно, как говорили наши офицеры, потому что, ну, правда, были, так сказать, достаточно опытные воспитатели, офицеры и так далее. Вот, теперь немножко поменялось вот содержание этой армии. Каким образом это влияет, может быть, на взаимоотношения людей, там, на дисциплину, на четкость выполнения команд, там, на скоординированность? Це вже, як то кажуть, цей велосипед вже не треба вигадувати. Тобто усі армії світу вже давно перейшли на принцип комплектування армії саме по контрактному принципу. Тобто коли людина приходить до армії свідомо. Вона вже доросла, що це люди, які вже пройшли строкову службу, аби придбали якийсь життєвий досвід. Тобто вже в зрілому віці людина приходить і знає, чого вона хоче. Тобто її ніхто там не призиває, там, от, як тут в радянській армії, там, хочеш, не хочеш, це є обов'язково там, військово там, обов'язок і все. Так що ти повинен служити в армії. Там, так, ми ще вирішимо, де ти будеш служити, там, тебе особливо і не питаючи. Тут людина знає, що якщо вона хоче служити в ВДВ або в авіації, вона знає, що вона приходить і саме до цієї частини звертається. От я бачу, що у вас тут є частина, наприклад, ВДВ, яке, оця бригада, що десантувалася, це Дніпропетровська бригада десантна. Вот. І більшість військовослужбовців саме мешканці Дніпропетровщини. Вот. І тому ці люди більш, так сказати, вони більш відповідальні. Вот. Вони більш дорослі. От, я бачив, як десантники от, готуються до цього. Ну, авіація завжди була професійною армією, тут вже тут мало що змінюється. Тобто усі льотчики – це дійсно професіонали, та, і були, і зараз лишаються. Да, і технічне обслуговування теж дуже технічна база, да, це зазвичай офіцери чи прапорщики, і це вже була професійна армія. От, а що стосується десантників, то тут вже прийшли люди, по-перше, вони проходять відбір. Тобто от, дійсно так, це фізична, психологічна підготовка, та, це ж люди, які вже ж… Ну, приємно глянути, так що от люди в формі там дійсно і вони вміють все, що треба, і вони також пишаються тим, що вони десантники. Це зовсім інше. Тобто вони вже більш відповідальніше підходять. Якщо людина водій на машині, то вона от якось по-іншому. То це от водій, який прийшов там. Він пропрацював, от, наприклад, водій цих БМД, як запитував, вони працювали там в колгоспах, там на якісь тракторах. Ну кажуть, ну там ну тут не наша там техніка. Ну колгосп є колгосп. Ну зараз нам з'явилося фермерське господарство, тобто трохи інший підхід. Там ми як дбаємо про цю техніку. Так само вони дбають і про свою техніку. Він на ній працює, він на ній воює. Ці люди, більше десантників, дійсно вони пройшли через АТО, і вони знають, що це от від цього залишить їхнє життя. Від того, як вони складають там парашути, як вони готують військову техніку. Тобто це зовсім інший підхід. Тобто і тепер, якщо раніше там в нашій Збройних силах пройшло в 6 хвиль мобілізації, то зараз наступної хвилі, я так вважаю, вже не буде. Ну це вже і є така державна політика, що в нас вже армія там майже скомплектована саме з контрактників. Був ще додатковий стимул, що у них там зараз нормальне грошове забезпечення і багато інших пільг. Можна безкоштовно отримати вищу освіту.
можна отримати безкоштовне медичне обслуговування, можна отримати квартиру. Там, так що стільки там пільг, що дійсно це додатковий стимул. І це не одразу ж спрацювало. Тобто люди, які розуміють, чого вони хочуть, вони прийшли до лав нашої армії, і зараз вже немає потреби в тому, щоб її комплектувати за счет бійців строкової служби. Без усих юнсов. Да. Как в плане вот, материально-технического обеспечения? Потому что это достаточно для государства, так сказать, это такой большой кусок, потому что действительно и топливо, и техника, и обслуживание, и так далее. Ведь у нас предыдущие десятилетия армия просто разворовывалась, ничего этого не было. Вот практически надо было строить все заново. А теперь оно летает, стреляет, и ездит, и хватает бензина. Да. Прислів'я такі народні, що ну, не було би щастя, де нещастя допомогло. Так, якщо б не сталася така ситуація у нас там на сході країни, то не зрозуміло, як от, змінилося чи відношення керівників держави до нашої армії. Тепер керівництво держави зрозуміло, що армію треба тримати в боєздатному стані. А для того, для цього требуються потрібні дійсно от кошти, які треба вкладати саме в матеріально-технічне забезпечення, в озброєння, нарешті в зарплату військовослужбовців. Саме це зараз і відбувається. Тобто саме такий приклад, що я от зараз за командирів там свого повітряного командування, тут один, а інші там на навчаннях, це каже, що закінчилися одні навчання, через буквально два дні починаються інші. Наступного тижня ще наступні навчання, які задіяні не лише командири, задіяні частини і особовий склад, техніка, тобто задіяно все. Тобто трохи більше, трохи менше. Тобто наша армія виходить на рівень підготовки, який ще вона потрібна була мати все ці роки свого існування, за всі ці 25 років. Тобто знайшлися там і кошти і на паливо, і на запасні частини, і головне, і на фінансове забезпечення. І тепер дійсно наші військові можуть спокійно планувати планове навчання. Бо дійсно людина, якщо навіть вона приходить в армію за контрактом, вона, звичайно ж, потребує якось там, так, щоб ці навички стали автоматичними. Постоянний тренінг. Постоянний тренінг. Да. Тобто, звичайно, що вона там пам'ятає, як там треба ходити в караул, там, чи там, як керувати, наприклад, там машиною, якщо це водій. От. Але ж оці навички саме військові, тобто стріляти там, з усіх видів зброї, стріляти з гранатомета, там, десантуватися, усе це інше, то усе це потребує там, регулярної, планової та підготовки регулярних та планових тренувань. І саме це зараз і відбувається. Тобто на все це то знайшлося фінансування, і військові, звичайно, там тепер планують свою діяльність так, як це було потрібно завжди. Вот. Так что это вот... Да, ну, действительно, это существенное отличие, потому что ну, я служил в те далекие 80-е, но тогда, тогда же принцип был такой. На протяжении полугода, вот до экзаменационных всяких вот этих военных там учений, в основном куда? Ходили в караул, ходили на плац, проводили львиную долю времени и на кухню, так сказать, на тумбочке. Да, ну, на кухне наряды и на тумбочке стояли. Вот, все, что мы делали, ну, казарму убирали. Вот, и потом раз в полгода, наконец, вот, полевой выход, вот, общий ажиотаж и так далее. А тут это у них эти выходы, это просто как ежедневная просто работа, вот, на самом деле. Да, Саша, для нас тогда это было диковинка, что вот, мы этого ждали, волновались. Саме так и відбувається, дійсно, так, что и це, бачиш, что вот люди, вони уже розуміють, так, що, як треба, допустим, десантуватися, а потім якось там тож копати, там, для чого там ця машина, яка там ці окопи там будує, як правильно ставити там це от БМД, в яких дорогах треба зручніше їздити, там, як це машина у тих чи інших умовах там веде, якщо там після дощу, або там як-то, якщо там багато пилу, все інше, то що можна от зрозуміти, які проблеми можуть виникнути тільки в полі, тільки під час навчання. Усе інше, да, як стріляє, там, наприклад, там, те чи інше, наприклад, десантується там зенітна установка, от там пил, там, звичайно, там якась там волога, там ще інше, як от вона себе поведе, чи може вона потім якась стріляти, чи може та машина потім їхати. Це можна з'ясувати тільки під час практичного застосування, що зараз і відбувається. Ну що ж, наше время підходить к концу. К сожалению, напоминаю, у нас в гостях був Владимир Крижановський, майор, начальник пресс-центра воздушного командування «Юг». Ждемо на следующей неделе, якщо буде інформація. Ще хвилиночку, користуючись нагодою, у нас свято, поздоровити усіх, там, наш особовий склад повітряного командування «Південь», усіх генералів, офіцерів, військовослужбовців, законтрафтних, службовців, професійних святом. Щастя вам, вам та вашим родинам і саме головне мирного неба у нас і в нашій країні. І завершуємо наш ефір роликом, який дуже так емоціонально показує, які у нас сьогодні вооружені сили. 2016-й оголошено роком повітряних сил Збройних сил України. Які вони – наші вартові неба? Далі – без коментарів.